Звичайно, питання мобілізації у нас є пріоритетним наразі. І виконання тих планових завдань, які ми маємо від Генштабу. Ми маємо сконцентрувати всі абсолютно зусилля у межах закону, знову ж таки, да, для того, щоб провести відповідні перевірки, в тому числі там розважальних закладів, спортивних клубів тощо. Ці заходи проводяться на постійній основі наразі. У нас є вже збільшення і кількість там повісток, які ми вручили, і відповідно тих людей, які вже вступили на службу до Збройних сил там України. Ці заходи будуть відповідно продовжуватися, ці заходи будуть посилюватися, однак знову ж таки виключно в межах нашого вітчизняного законодавства. Чекаємо на зміни, які заплановані на законодавчому рівні нашим відповідним парламентом Верховної Ради, що нам ще дозволить, звичайно, що посилити там результати цієї роботи.